називають санітарами лісу недарма. 5 мурашників на гектар лісу достатньо, щоб захистити дерева від комах-шкідників. Немає такої комахи, яка була б в змозі протистояти численним загонам цих найсильніших істот. Адже мураха здатна утримувати вниз головою вантаж масою 500 мг. Для людини 500 мг – це маса медичної таблетки. В той час, як для мурашки, вона в 100 разів перевищує власну масу. Мурашки – це соціальні тварини. Давайте пригадаємо, що соціальними називають тварин, які утворюють постійні групи. Поведінка тварин у групах ґрунтується на взаємодії двох чинників – соціального інстинкту та внутрішньовидової агресивності. Родина мурашок складається із самки-цариці, недорозвинених самиць-робітників і самців, котрі гинуть після періоду розмноження. Кожна мурашина родина походить від однієї цариці. Цариця відкладає безліч яєць, з яких з'являються мурашки-робітники. Вони обслуговують царицю, добувають їжу, охороняють її, будують і захищають гніздо, доглядають личинок і лялечок. Доти, доки не з'явиться перші робітники, цариця беззахисна, тому чимало самиць гине, не встигаючи залишити потомство. Крім того, дуже цікаво, що мурашки підуть на все заради своєї численної родини. Наприклад, мурашки, уражені смертоносною хворобою, покидають свої гнізда і йдуть вмирати на самоті.